Друзі, вітання від Київ Дефендерс. Основною метою нашої організації є допомога військовим, але ми ніколи не забуваємо і про наше цивільне населення, особливо про наших медиків, які рятують життя в дуже складних умовах. Сьогодні тут, в Краматорську, ми передаємо турецькій лікарні цю прекрасну швидку і хочемо подякувати організації Blaugelbeskreuz з Кельна, з Німеччини, за їх долучення, за їх допомогу. Це для нас дуже сильно нас підтримує, підтримує наших медиків. Так, велика подяка від всього колективу, від громади Торецька. Низький уклін вам за вашу турботу, за піклування, за те, що знаходите сили, час і бажання нам допомагати. Дуже вдячні за чудову швидку, яка у нас знаходиться ось ззаді. Дякуємо, друзі. Тільки разом, підтримуючи один одного і цивільне населення ЗСУ, ми зможемо перемогти нашого ворога. Дякуємо вам, друзі. Тримаємось разом. Слава Україні! Героям слава!